Український електронний дует «Крапка Кома» щойно випустив спільний сингл із ірландською співачкою «Піксі Інк». Це ще один приклад карантинного співробітництва. Ірландка почула інструментальний трек нашого дуету, придумала до нього слова, записала вокал і назвала пісню «Шугамун». «Крапка Кома» – це дніпрянка Іра Лобанок та Альона Коваленко з Полтави. Зараз дівчата працюють у Львові. Спеціально для 9 каналу записали коментарі та надали відео спільної роботи із «Піксі Інк». Український дует «Крапка Кома» та ірландська співачка і продюсерка «Піксі Інк» познайомились у квітні 17-го року на Electronic Music Open Mic у Лондоні. Роз'їхались по рідним країнам, але зв'язку не губили, взаємно слідкували за творчістю у соцмережах і дослідкувалися до співпраці. Ми зняли лайв-відео, де граємо цей трек, до речі, вперше зі своїх домів. Ми тут в себе в Україні, а Карла, саме так звати ірландку, в себе в Британії. Створеним був досить цікаво. У нас була інструментальна композиція, на яку Карла написала коментар в Інстаграмі. Ой, клас, щось там в мене вже вимальовуються якісь вокали, чи ми можемо зробити якусь колаборацію. До того у нас ще не було ніяких міжнародних колаборацій, взагалі ніяких. І нам це стало цікаво. І тим більше карантин, нічого не відбувається. Це був класний поштовх для того, щоб щось створювати. Тим більше такий цікавий колаб з міжнародним артистом. У травні український дует мав бути в британському турі. Виступи запланували в Бірмінгемі, Манчестері, Брістолі, Единбурзі та Лондоні. Замість концертів у Британії у музикантів був карантин в Україні. Але вони витиснули з нього по максимуму. Зокрема, сингл «Шугамун» разом із 9 інструментальними композиціями від «Крапка Кома» став саундтреком до відеогри «Titan Chase». За місяць продали 2,5 тисячі копій в ранньому доступі, та ще 7,5 тисяч людей очікують виходу фінальної версії. А тепер «Шугамун» має слова і вокальне втілення від «Піксі Інк». Та вона скинула нам вже записаний вокал. Ми послухали, нам дуже сподобалось. Той інструментальний трек, він перетворився в справжню пісню. І як її вокал, він такий класний, чуттєвий, та такий ніжний, та стільовий, стільний. Також нам сподобались слова. Вони якраз про ці божевільні часи, про те, що які б вони божевільні не були, але вся ця діч колись закінчиться, і ми якби виведемо одне одного до світла. Дуже буде приємно, якщо ви послухаєте нашу пісню, подивитесь на Ютубі лайв-відео. На наших стрімінгових платформах можна послухати вже цей реліз-сингл. А також, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі .com/music. Дуже вам дякую. Ольга Володимирова, Ян Гнатко. Спеціально для новин 9 каналу.